U Vojvodini še produkcija cibulje organizuje na približno 6700 hektaroch, co zabera 0,43% povrchnosti Oraninoch. Ostatnie 10 roki prosekowy urożaj wynosi około 70 toni po hektare. Zowsim nie możemy być zadowolni, bo by moglo być wiele więcej. Урожай цибулі у тим невигодним року рушаліше від 40 по 80 тонн по гектаре. Це указує, що технологія продукції bardzo невиjednačena. Вели продукувателі ще вже мають свою технологію, нашли зену від старих, co ще ми намагаємо перемінити і преорієнтувати їх на сучасну продукцію. Toto neškajšie sovitovanie bude mať nahlášok na súčasné hnojenie, precíznu šatvu i vynímanie načas. Okrem je vážne i čuvanie cibuli na adekvátny spôsob u pravých magazinoch. Понеже цибуля спочатку вже ма bardzo низьку ціну, необхідно її правильно зачувати пояр, keď її ціна звекша і keď буде заробку на її продукції. На жаль, вели менші продукувателі не мають адекватні простори за dlhšie čuvanie, та sú примушені продавати цибулю по ніякій ціні, або, co ще нерідко случає, руцать її на депонію.